Слава Україні, пані та панове! Я дуже вам дякую, що ви з нами. Дякую, що ви долучаєтеся до нашого спонсорства. Дякую, що ви з нами на Патреоні. Дякую, що поширюєте нашу інформацію, що коментуєте, що ми з вами спільно змінюємо інформаційний простір, роблячи його українським і за змістою, і за формою. За змістом і за формою. Одна із найобговорюваніших подій – це інтерв'ю Путіна журналісту американському з дуже романтичним прізвищем Карлсон. І ось цей Карлсон залетів до Москви вперше після 2019 року, коли журналіст з цього світу бере інтерв'ю в убивці. Журналіст, який абсолютно поділяє убивчі цінності Пуйла, журналіст, який свідомо йде на це інтерв'ю для того, щоб на американську аудиторію транслювати ідеї Путіна, які полягають в кардинальній зміні безпеки світу, тобто створення небезпеки світу. І Україна тут є основною картою в руках цього тирана. Але, панство, перш ніж ми з вами проаналізуємо основні тези, які ми почули від убивці, пропоную вам заглибитися в те, що відбулося 21 липня 2021 року. Тому що те, що сказав Путін Карлсону, це насправді спресований і скорочений варіант його розлогового листа від 21 липня 2021 року. Цей лист Путіна чи статтю можна вважати ідеологічним маніфестом неминучої великої війни з Україною. Чи так тоді цього листа сприйняла українська влада? Ні, звичайно. На цей лист мало хто звернув увагу. Я його проаналізувала достеменно, і ви можете знайти мою відповідь Пуйлу саме в блозі «Української правди». Тому стисло наголошу на тих основних тезах, які сформулював Путін, і ці тези мали би стати для українців підготовчими у сприйнятті того, що на них неминуче чекало. Натомість українці у своїй більшості, як завжди, не дослухалися до міркувань Путіна, а далі продовжували свій розвиток типовим, залежницьким і колоніальним шляхом. Що я маю на увазі? Тобто, послухай ворога і зроби усе навпаки. Послухай уважно ворога і зроби інструкцію свого життя усе те, що він заперечує. Значить, те, що він заперечує, має стати програмою твого життя. Що заперечував Путін тоді, у липні 2021 року? Путін заперечував право української мови на існування, абсолютно плутаючи поняття «руський» і «російський», надаючи значенню слова «руський» – «московський». Хоч насправді Русь – це винятково Україна, і історично руська мова – це винятково яка мова? Українська мова. Звідси назва нашої фундаментальної праці «Історія України Русі». Звідси назва праці Івана Франка «Історія русько-української літератури». До речі, цей композитний термін у наш науковий обіг запровадив історик польського походження Володимир Антонович. Честь йому і слава тому історикові, який відпольщував нашу історію, хоч сам був родом польського. Отже, питання мови для Путіна завжди було фундаментальним. Тому він лізе у нашу історію, вважаючи, що русський і русський – це одне й те саме, отже, українці таким способом своєї мови не мають. А це якийсь варіант московського язика. Хоч насправді московська мова виникла на основі фінського і тюркського субстрату, звісно, на цей субстрат наклався адстрат, а саме болгарська мова, і ось вийшла така суміш. А з половини 17 століття їхню мову збагачували уже ми, по-рабському служачи цій новій тиранії. І сьогодні ми за це платимо в найстрашніший спосіб.
Далі наступне. Наступне стосувалося історії. Те саме стосувалося історії в розмові із тим Карлсоном, де Путін розповідав про те, що князь Віщий Олег, що князь Володимир, князь Ярослав Мудрий – це всі московські князі. До речі, коли були ці князі, то Московії тоді ще і в просторі не існувало. Ну, але Путін живе своїми маразмами. Який урок ми би мали засвоїти у цьому контексті? Це дуже простий, шановне панство. Ми би мали завести історію України як один із найосновніших предметів у школі і у вищій школі. І починали би вивчення історії України не як, Боже борони, інтегрований предмет, тобто злиту історію України у світову історію, а винятково відокремлений предмет, щоб дитина відчувала межу між своїм і чужим. І потім аналізувала це у зіставному контексті, окремо слухаючи світову історію і, звісно, українську історію, а не змішувала би це все в одному котлі. Наша прекрасна система освіти мала би після цього листа Путіна 2021 року збільшити кількість годин з історії України. Натомість, що зробили ліквідатори української національної ідеї в освіті за цей час? Вони скасували історію України як обов'язковий предмет на ЗНО. Тобто історія України перестала бути обов'язковим предметом на ЗНО. Вони скоротили до неможливого кількість годин історії України у вищій школі, де студент з огляду на свій фізіологічний і психічний розвиток зовсім по-іншому сприймає історію, ніж в школі. Якщо в школі це перелік дат, на превеликий жаль, то у вищій школі історія проходить артерією через власну долю. Історія – це насправді доля діда, прадіда до сьомого покоління. Це твоє інтимне, це твоя хата. Отже, тому Путін готував нас до того, що він трактуватиме Київ як московське місто, що він трактуватиме частину України як складник Московської імперії. Тому нашим учням і нашим студентам, власне, треба було би дуже уважно і достеменно пояснювати усі ці процеси з загарбанням Москвою українських земель, починаючи з половини 17 століття, зокрема починаючи з того, як московити брутально порушили Переяславську угоду з Богданом Хмельницьким, і як Богдан Хмельницький, відразу зрозумівши, з ким він має справу, розірвав ці взаємини і підписав Радноцький мир із шведським королем. Так само розривали взаємини з Московою і Московією і наступники Богдана Хмельницького, навіть такий собі Брюховецький, однозначно негативний герой у нашій історії, за що він і абсолютно справедливо поплатився. Тепер, наскільки відомо мені, ЗНО міститиме історію, зверніть увагу, лише 16 століття. Тобто складається таке враження, що ось цей нікчемство Лісовий знову намагається відтяти українську історію, відтяти той період, який Путін абсолютно присвоює собі. Чому ж наші з вами діти мають складати історію України, починаючи від 16 століття? Таким способом ми самі стверджуємо, що те, що було до 16 століття, нам не залежить. Скажіть, будь ласка, чи є хтось для нас більшим шкідником, ніж такі, як Лісові? І скажіть, будь ласка, чому би це Путіну тепер перед Карлсоном не розповідати, що історія цього давнього часу, яка пов'язана з княжим періодом, належить московитам? Якщо Міністерство освіти само віддає в руки Путіну цей історичний відрізок. Отже, це те, що стосувалося історії. Звісно, далі Путін в 21-му році розповідає нам про церкву. Про церкву, ту православну церкву, ми втратили в 1686 році. Нагадаю Коломацькі статті, які укладав Петро І із Мазепою, в якому контексті провадить розмову Путін із тим Карлсоном, що залетів на вежі московській. Він апелює до протестантів, він апелює до представників партії не демократів, а партії теперішню, яку представляє Трамп. Серед них багато консерваторів і вірян. Вірян протестантського спрямування. Путін багато говорить про віру і наголошує на тому, що ми з вами, республіканцями, спільного вірування.
і вважає, що українці разом з московитами перебувають в єдиній православній орбіті. Скажіть, будь ласка, чи ця прекрасна зелена власть, тобто піонери і жовтенята партії регіонів, розв'язали питання функціонування церкви Московського патріархату, зокрема в нашій Києво-Печерській і Почаївській лаврах? Це питання розв'язане чи не розв'язане? Вони вже усіх попів вислали за межі України, які насправді є агентами ФСБ. Тому, апелюючи до американського слухача і глядача, який голосує за республіканців, Путін робить ставку, власне, на вірі. На якій вірі, на думку Путіна? На вірі традиціоналістській, яку республіканці сприймають у контексті протестантства, тобто там інші нюанси тих речей, тому що в нас протестантство не розвинулося. Далі, на чому наголошує Путін у цій промові 21-го року? Він наголошує на тому, що українська армія – це найбільша небезпека для наших взаємин із Московією. Тому ПЛО організовує нам Іловайський котел, у реалізації, страшній реалізації якого максимально посприяв Порошенко. І після того, власне, було підписано 5 вересня Мінський формат 2014 року. І Путін наголошує на тому, що єдиний вихід із кризових взаємин між Україною і Московією – це саме Мінський формат. Тобто Мінський формат – це повільна смерть України. І ми з вами через цю повільну смерть України переходили від 2014 року до 2022 року, 24 лютого. Ми з вами переходили ту повільну смерть, вбивство української держави і української нації. Це називалося Мінським форматом, який разом із Меркель, Оландом підписав Порошенко і Путіним. Тому тепер, кажучи Карлсону, Путін наголошує на тому, що повномасштабне вторгнення Московії у Україну відбулося на цій підставі, що начебто Україна порушила Мінський формат. А це свідчило лише одне, що Московія за цей час, поки ми перебували у так званому стримувально-убивчому мінському форматі, готувала свою оборонну промисловість і готувала свій людський ресурс до повномасштабного вторгнення в Україну. Запитання. Чи українці від 2014 року переводили свою промисловість на воєнні рейки? Чи вони готували людський ресурс воювати із диким ворогом? Чи вони мілітаризували усю країну? Ні. Натомість в ті часи, щонайменше в часи Порошенка, вибухнуло 6 складів із боєприпасами. Отже, Путін відверто вказує, що він готував свою країну до вторгнення України, тому що Україна, на його думку, це історична частина дикої Московії. І Карлсон з відкритим ротом це уважно слухає, так само, як буде це уважно слухати американський глядач, зокрема той, який голосує за республіканців. До чого я проваджу? Я проваджу до того, що Путін використовує не тільки цю зброю, яка реально стріляє стрільнами у наших хлопців, він використовує словесну зброю. Він використовує пропаганду. Він використовує брехню у своїх високих загарбницьких політичних інтересах. Натомість, що робить Україна? Україна працює зі світом через своє слово. Абсолютно не працює. Чи ви можете сказати, що цей так званий єдиний марафон чи марафет працює на посилення національної свідомості? Ні, навпаки. В Україні зелена власть воює з національно свідомими українцями. Ну, ось така одна перед вами сидить. За національну свідомість, за позицію, за мою вимогу говорити всюди українською мовою мене звільняють з роботи. Тобто в Україні під час війни звільняють з роботи людину, що вимагає від військовослужбовців діяти відповідно до закону. Тепер ви відчуваєте різницю у наступальній політиці ПЛА і абсолютно угодовській, поразницькій політиці, яку демонструє Україна від 2014 року. І сьогодні ми платимо за це чи не найбільшу жертву. Крім того, ПЛО обурюється нашими героями тоді в 2021 році.
Він обурюється тим, що українці славлять Бандеру. Він обурюється тим, що українці славлять Мазепу. Він обурюється тим, що українці славлять Петлюру. Це означає, що ми максимально маємо про тих людей розповідати. І саме шляхом Бандери йти. Скажіть, будь ласка, Зеленський іде шляхом Бандери? Та воно боїться вимовити це ім'я. Ви хоч раз чули про те, що у своїх історичних екскурсах той, що став випадково президентом, назвав період ОУН-УПА героїчним у нашій історії? Ні. Цей чоловік зумисний цей період історії упускає. Але саме цей період історії Путін найбільше боїться. Тому що це єдиний шлях визволення України. Так от, замість того, щоб послухати Путіна і максимально героїзувати період ОУН-УПА, то що робить наша власть? Максимально уникає називання цього періоду і прославу таких героїв, як Степан Бандера, Роман Шухевич, Євген Коновалець і так далі. Тому закликаю вас, шановне панство, дивитися цикл моїх програм, що називаються «Ген українців», і щонайменше про всіх героїв основних Української повстанської армії я зробила вже студії. Далі, над чим страшенно страждає Путін? Путін найбільше страждає над тим, що в Україні, так він вважає, в 21-му році витворюється так звана антиросія. Тоді, в 21-му році, Зеленський дуже запевняв Пуйла, що ніякої антиросії тут немає, що ми далі будемо дружити, далі будемо торгувати, далі будемо пісні петь і 95-й квартал водити. Так от, що каже тепер Путін у цьому Карлсону? Путін тому Карлсону тепер каже вже інші речі, розуміючи, що реально так званий проєкт «Антиросія» в Україні зреалізовується силами оцього ядерного існування українців, зокрема тих українців, які перші взяли зброю до рук і пішли захищати Україну. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що Путін у розмові з Карлсоном що найменше з 10 разів говорив про потребу перемовин. Перемовин між Московією і Сполученими Штатами Америки, перемовин про мир, звісно, мир на умовах Пуйла, мир способом абсолютного і повного знищення України. Ось такі паралелі між тим, що було в 21-му році, і між тим, що відбувається сьогодні. Виникає запитання, чи наша чарівно-казково-прекрасна влада дала відповідь Путіну на його дикі історичні чи істеричні випади. Тобто він, шановне панство, розуміючи, що повністю і абсолютно програє сучасність, хапається за якусь ефемерну історичність, витворену у його абсолютно хворій і шизофренічній голові. Але знаходиться одна держава. До цієї держави ми можемо мати різні претензії, але ця держава дала відповідь Путіну. Не українська держава, не офіс президента через його рот Подоляка, вкрай примітивний і убогий, а інша чужа держава дає влучну, бездоганну відповідь Путіну. Польща. Попри те, що там наше зерно висипають на землю. Що ж кажуть поляки на те, що Україна була штучною державою? Про це не кажуть прихвостні Зеленського, тому що вони не знають української історії. Вони тут на гастролях, як каже Оксана Забушко. Поляки відповідають, Україна насправді є штучною державою, створеною Леніним та Сталіним, каже цей хворий мозок, якого уважно буде слухати американський глядач. Я в тому не сумніваюся. Бо чого цей американський глядач має вникати у якісь хащі української історії? Це попри те, що такий дивовижний проєкт, як переклад історії України Руси Михайла Грушевського англійською мовою, зреалізовано. І профінансував цей проєкт на мільйони доларів видатний український меценат Петро Яцик. Найбагатша людина серед українців у світі на межі 70-80-х років. Беріть, будь ласка, читайте. Але ж люди зараз не читають. Люди споживають легку інформацію через телевізор. Тому те, що говорить їм Пуйло, воно точно зайде, на відміну від перекладу англійської мови «Історії України Руси» Михайла Грушевського. Так от поляки дають стислий виклад. Не українська держава, а поляки кажуть, цитую,
Слід нарешті зрозуміти, що Україна постала як держава завдяки українському національному руху. Дякую вам, шановні наші сусіди. Блискуче формулювання. Українська держава постала завдяки національному руху. Зеленський, чуєш? Чи у вас, пане Зеленський, від слова «національний рух» вас починає натягувати? Бо усе ваше бажання впродовж другого року війни полягає в максимальній нейтралізації українського національного руху. А тут поляки нагадують нам, що українська держава постала як наслідок українського національного руху. Навіть вони, перебуваючи в надскладних взаєминах з тим національним рухом, на чолі і зі Степаном Бандерою, Шухевичем і так далі. Більшовики не створили його, а просто завоювали його частину, щоби створити одну з радянських республік. Польські дипломати стверджують, що Україна виникла волею самих українців. Люди, це стверджують польські дипломати. А Зелінь мовчить. Зелінь писки закрила, тому що Зелінь не знає української історії, тому що це жовтенята і піонери партії регіонів. Далі допомагають поляки. Московит каже, що лівобережжя Дніпра, включаючи Київ, це історична російська земля, каже Пуйло. Натомість поляки відповідають, Київ був історичною столицею Малоросії, а Москви на той час не існувало взагалі. 91-го року Україна стала незалежною державою з міжнародно визнаними кордонами, тому Пуйло про це не говорить. Тому що він з одного боку розуміє, що таке міжнародне право. Саме про них неодноразово говорять українські політики і дипломати, звертаючись до Заходу. Нам мають повернути всю захоплену територію без винятків, тому що ми проголосили Україну у межах цієї території з огляду на міжнародні закони, 91 рік. Далі, що каже цей хворий мозок? Ідея українців як окремої нації виникла в Польщі. Зелінь мовчить. А поляки відповідають. Процес самовизначення українців як окремої етнічної групи, чуєте, тут основа основ панство, окрема етнічна група. То коли у нас в паспорті було написано, що ми належимо до цієї окремої етнічної групи, нехай собі Зеленський напише свою етнічну групу в паспорті. А я хочу, щоб у моєму паспорті була написана моя етнічна група. Та до цього вже навіть поляки нас закликають. Отже, процес самовизначення українців як окремої етнічної групи супроводжується аналогічними процесами в Європі в 19 столітті. Ніхто не вигадував українську націю, коментують у Міністерстві зовнішніх справ Польщі, вказуючи на абсурдність вигадок росіян. А далі немає сенсу вже читати тих 10 знакових положень, які представники польської влади розтлумачили світові. Тут лише зостається подякувати полякам і, як завжди, відчути просто іспанський сором за оцю нікчемну владу, яка дискредитує нас в цілому світі. Але, хвалячи поляків, наголошую на тому, що я відповідь Путіну, розлогу відповідь, якщо поляки її дали у 10 пунктах, то я цю відповідь Путіну дала на 10 сторінках. Отже, робимо висновок. Історія – це насправді моделювання нашого майбутнього. І якщо ми будемо знати правдиву історію, то і майбутнє буде гідне, успішне і щасливе. Власне, закликаю нас всіх це майбутнє творити силою своїх знань. Саме для цього служить і наш канал. Канал і Ірина Фаріон, і канал Студія Фаріон. Не забудьте підписуватися на цей другий канал Студія Фаріон. Там ви можете долучитися до наших щопонеділкових курсів прямих трансляцій. Дякую, що ми разом. І звісно, що до перемоги, шановне панство. Слава нації!